овочі та зеленину вирощують у тепличному міні-господарстві шелтера самі переселенці, які тут проживають. Це помідор високорослий, ми його будемо підв'язувати, кидати на шпалеру, цей помідор у нас. Там у нас є кабачки, огірки ми також висадили, відкритого ґрунту, закритого ґрунту, цибулька у нас, капусточка у нас раненька ззаді нас, яка вже скоро, вона вже в'яжеться. Висаджений асортимент городини дуже великий. Працюємо тут, кожен день у нас полив. Це все екологічно чиста продукція, хімії тут не буде, лише екологічно чиста продукція, все на органіці. Це все професійний ґрунт, в якому є вже все. Ми тільки будемо підливати екологічно чистим добрим куриним пом'ятом, все, що на органіці. І це буде продукція екологічно чиста. Зараз графік роботи у парниках стабільний. Та на початку, кажуть, було непросто. На початку було дуже важко. З Христиною ми тут, можна сказати, майже і ночували. 2-3 години ночі ми заходили тільки відпочивати. Плюс у мене ще маленька дитина, яка теж тут приймала участь. Долучаємо всіх, хто тільки хоче, хто тільки може. Так як тепличка почала працювати буквально на кінці лютого, ми почали, вже земля вже була підготовлена, почали садити все, то ну, чекаємо врожаю, хоча редисочка в нас вже в'яжеться, вже крупненька. Це, сподіваємося, що десь тиждень-півтора редисочка вже буде готова. Наводили лад та красу у парниках цілою шелтерською родиною. А тепер усі з великою любов'ю та турботою слідкують за процесами. Благоустрій допомагали робити всі переселенці шелтера «Я допоможу». Всі чоловіки були задіяні, які були у нас тут, але вони в пожилому віці. Діти допомагали, красили. Дощечки збивали, це все робили наші переселенці. Обладнали теплицю якісною системою опалення та вентиляції. Перше, це є твердопаливний котел. В парі із ємністю накопичувальною він забезпечує теплою водою і обігрівом через спеціальні теплообмінники якраз у холодну пору доби, окрім котла. Ми бачимо, що є циркуляційні насоси, вони працюють на обидві теплиці і одного сеансу нагріву буферної ємності вистачає на 1-2 дні. Крім того, ці теплиці обладнані додатковим освітленням. Це допомагає в той період, коли світловий день ще не такий довгий, тобто рослинки вони зростають швидше, коли вони отримують додаткове світло. Влітку буде інше питання, пов'язане не з обігрівом теплиць, а з тим, як понизити температуру. То ми зараз обдумуємо, щоб ця система опалення працювала як система охолодження. Тобто циркулювати буде не гаряча вода, а холодна. І я думаю, що все в нас вийде. Нові технології з'являються там, де вони потрібні. У шелтері теплиці створили цілу купу приємних емоцій. З такими помічниками та фахівцями і врожай не змусить на себе довго чекати. Ми зробили ці теплиці з метою не тільки, щоб ми мали якесь певне харчування. Це дуже важливо для тих людей, які зараз покинули домівки, ще мати психологічне розвантаження. Жінки тут не тільки просто вирощують, вони спілкуються. Це трошки облегшує якесь навантаження особисте. Тому що зараз є таке питання у нас, що люди не можуть себе реалізувати, тому що не дуже багато у нас вакансій зараз на Закарпатті, да? А люди привикли щось робити весь час, і вони не можуть сидіти і тільки використовувати. От їм дуже хочеться чимось займатися. Да, у нас більшість людей працевлаштовано, але мами, які з маленькими дітками, їм дуже важко. І вони сюди приходять, і вони можуть і попрацювати, і дітям показати, як той огірок і та капусточка росте. Це теж дуже важливо. До реалізації цього проєкту долучилося кілька організацій. Будь-який грантовий проєкт, грантова програма не здійснюється сама по собі. Тобто, якщо є кошти, це добре, це підтримка, але ініціатор, в даному випадку це благодійний фонд, і громадська організація під назвою «Я допоможу» і Асоціація проєктних менеджерів «Ядро»,
виступили такими ініціаторами і додають свої інвестиції, свій час, свої кошти для того, щоб цей проект зреалізувати до кінця. З появою теплиць у людей, окрім продуктового самозабезпечення, з'явилося місце праці. І основна мета – це підвищити економічну незалежність жінок. Жінок – внутрішньо переселених осіб. Чудові жінки, які виявились фахівцями у агрономії і чудово пораються із всіма задачами, що тут є. Мета була проста, щоб люди, які тут проживають, могли самі для себе вирощувати те, що вони хочуть виростити. Цим самим і зайняти себе роботою. Психологічне розвантаження відбувається і, як програма «Максимум», забезпечити можливість отримати і дохід від продажу продукції. Тобто така комплексна мета, яка поєднує і економічні питання, і питання психологічної реабілітації людей, внутрішньо переміщених осіб, жінок. Наразі у притулку проживає понад сотню осіб. Серед них 30 діточок та новонароджений. Усі ситі та задіяні у процесі. Такий собі тандем – поєднання приємного з корисним. А ще приклад для наслідування іншим.